скільки до Лос-Анджелеса? Квиток туди і назад? Ви що, знущаєтесь? У місті мрій. За межами вашої уяви. Існує чарівний світ. Грим треба накладати так, наче ти художник. Тільки малюєш не на полотні, а на обличчі. Який оживає. Що це за клуб? Ви Тес? А ти у мене за спиною чого? Я ще ніколи в житті такого не бачила. Я дуже хочу тут виступати. Який ентузіазм, але невчасно. А це не та, що вчора була в гримувальні? Я хочу на сцену. Я маю бути там. Питання в тому, чи є в тебе талант. І де найкращі танцівники Лос-Анджелеса? Усі танцюють із зірками. Чого вона вилізла на сцену? По-моєму, її прослухають. Усе, вимикай! Секундочку, я все зможу! Як мило, що ти в це віриш. Опускайте завісу, негайно. Чекай. Підніми завісу. Шер. Крістіна Агілера. Бурлеск. Елі, це скорочено від чого? Аліса. Аліса? Ласкаво просимо в Країну чудес. Скоро в кінотеатрах.